Ви тільки подивіться, що то робиться. Черешня ще зелена, бо на дворі холодно. Черешня не спіє. Геть зелена. А вони уже прилетіли. По городі бігають. Дивіться, скільки їх тут бігає. Що вони шукають? Що вам треба? Прилетіли вже? Ага. Батько каже, нагони їх. А вони вже прилетіли. Ну що прилетіли? Їсти хочете? Що ви там шукаєте? Папа, диви, їх тут багато. Я прийшла, вони улетіли, але вони знову прилетять. Що вам треба? Що вони тут шукають? Клубничку. Клубничку шукають. Клубничку. Ах ви! На клубничку прилетіли. Клубничку шукають. Ах ви! Буду тут така здорова стояти ці клубнички. І ворон лякать шпаками. Ню-ню-ню. Мою клубничку, яку я посадила.